Брянському собору 104 роки. Саме для цієї будівлі німецька фірма Зауер створила 12-тонний орган. У ньому більше 2000 труб різного діаметру. Невдовзі унікальний інструмент може замовчати. Орган, як і будь-яка людина, це клавішно-духовий інструмент, він дихає. Його звучання залежить від температури довкілля, його звучання залежить від температури, яка знаходиться всередині. Його звучання залежить і від тієї атмосфери, від забруднення атмосфери, яка знаходиться зовні. Зараз Дніпропетровському органу шкодять протяги, надмірна вологість і пліснява. Проходять значні тріщини по всій будівлі, доходять до ширини розкриття майже 2 сантиметрів. Це означає, що вона просто може, як скорлупа, не дай Бог, розсипатися. Сніг у нас лежить на криші. Зараз потепліє, сніг почне танути. Вся вода через ці шпарини, щілини потрапляє всередину будівлі. Щоб органу було добре, в приміщенні підтримують постійний температурний режим – плюс 19-20 градусів. На це витрачається зайва електроенергія. Руйнування будівлі спостерігають уже понад 10 років. Головний інженер припускає, причин може бути кілька. Строїтельство гілки метро, да, тут можливо вона. Рядом ходять трамвайні лінії, це теж. Грузові автомобілі, все це на нашому шляху. І всі ці вібрації, вони сходять на нашу будівлю. Виділити кошти на реконструкцію собору обласна влада не може, бо він їй не належить. У 1992 році президент Леонід Кравчук підписав наказ передати подібні споруди у власність місцевих релігійних громад. Брянської церкви наказ не стосувався, бо своєї спільноти вірян вона не мала. Але у 2003-му така спільнота виникла. 7 років на судові тяжби і у будівлі новий власник. Щоб зберегти орган, облрада уклала з релігійною громадою мирову угоду. За нею будинок органної та камерної музики міг 10 років вільно користуватися приміщенням. За цей час для інструмента мали збудувати нову залу. Закінчується термін дії мирової угоди і спливає він 26 серпня 2020 року. Але нового приміщення для органу і досі немає. Церква погоджується продовжити мирову, але виробник інструмента радить якнайскоріше перевозити орган. Бо непоправну шкоду наносить не лише будівля, а й її розташування. Промислові викиди сусідніх заводів осідають всередині інструменту. Творчий колектив благає владу посприяти зведенню нової зали в театрально-концертному центрі міста. Приблизно від вокзалу до Соборної площі. В цьому проміжку повинно знаходитись наше підприємство. Це зручно людям. До будівництва треба залучати німців, які розробили орган. Адже унікальний інструмент потребує приміщення зі специфічною акустикою. Станом на 2016-2017 роки будівництво десь оцінювалося біля 90-100 мільйонів гривень нової будівлі. Реконструкція цієї будівлі, вона біля 140 мільйонів. Дев'ятий канал буде стежити за долею 30-річного органу. Чи знайде влада кошти на нову залу, дивіться в наступних випусках.